14 січня 2021 року у свято Обрізання Господнього, День пам'яті святителя Василія Великого та Новоліття, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, архієпископ Бучанський Пантелеймон, єпископ Бородянський Марк, гості у священному сані та духовенство монастиря. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Архіпастир розповів вірянам про святителя Василія Великого, який мужньо захищав православну віру і вів подвижницьке життя. Люди іноді говорять, що якщо всі щось, ну, одно, хто ісповідує якийсь принцип, і один залишився, що не ісповідує, то краще пристати нему і не тратити сил. Что так будет проще. Истина, сила истины заключается не в множестве людей, которые исповедуют ее, а сама истина имеет силу. И истина существует даже тогда, когда никто ее не исповедует. И когда один человек исповедует истину, а все находятся в лжи, то этот человек сильнее всех, кто находится в лжи. И святитель Василий, он был мужественным исповедником чистоты святой православной веры. За богослужінням піднесли особливі молитви про припинення епідемії коронавірусу, про хворих та лікарів. Після літургії блаженніший митрополит Онуфрій очолив новорічний молебень. О, є же благоприятним бути молінням нашим і просити нам всім, ко всім людям своїм все согрешення воленое і неволенное, мимошедшим летим, зле нами содеянное, Господу помолимся. Господи Боже наш, источник же жизни бессмертия, все твари видимы и невидимы, содетелю, времена и лета во своей власти положивы, и управляя всяческое премудрым, всеблагим Твоим промыслом, благодарим о щедротах Твоих, я же удивилась и на нас, мимошедшее время живота нашего, молимся Тя, Священный Господи, благослови венец наступающего лета Твоєю благостю. Після відпусту предстоятель привітав паству з новоліттям, святом обрізання Господнього та днем пам'яті святителя Василія Великого. Молитвами святителя Василія всіх святих, хоч Господь благослови дні наші в новому літі божественної благості, щоб наші дні були мирними, наповненими добрих діл, молитв,
и всего того, что нужно человеку для спасения и жизни вечной. С праздником! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.